Балерина Катерина Кухар та український бренд базового одягу Кабанчі випустили спільну колаборацію. Основа колекції – це базові топи і майки, балеро, спортивні костюми, худі на одне плече, плюшеві комплекти з шортами, кардиган, кімоно, а також комфортна білизна та трендові пов'язки на голову. Речі у стилі «Балет спорт» можна вписати у повсякденні образи, стилізувати по-своєму і зробити улюбленою складовою базового гардеробу. Катерина Кухар, так би мовити, надихнула український бренд на створення спеціальної спортивної лінійки одягу, присвяченої балету. Колекція стала відображенням внутрішнього світу Прими. Комфортна, світла та витончена. Головним джерелом натхнення для дизайнерів були кадри з різноманітних тренувань та репетицій Катерини Кухар.